Батьки і діти. У Дніпропетровській обласній державній адміністрації нова фотовиставка. На першому поверсі розмістили близько 20 світлин атовців із своєю малечею. Усі усміхнені, яскраві, вбрані у традиційні українські костюми або ж військову форму. Як пояснив радник голови Дніпро-ОДА Іван Начовний, головна мета проєкту – закласти нове бачення тих подій, які зараз відбуваються в Україні. Сім'ю у центр помістили не просто так, адже, за словами учасників фотосесії, саме родина підтримує бійців на фронті. Усього відзняли 5 сімей. У деяких учасників вже й онуки підростають. І ще 20 світлин розмістять у музеї АТО. На фото можна буде подивитися до кінця липня. Після цього вони помандрують містами регіону. Спочатку не планувалося, що я залишу їх надовго. Влітку 2014 року вважалося, що скоро все це скінчиться і будемо вдома. Але ж потім трошки ситуація змінилася і деякі події вплинули, щоб довелося трошки забути про сім'ю і про дітей. Любочка навчилася перші слова вимовляти, поки мене вдома не було. Я вже боявся, що прийду додому, вона вже ходить навчиться. Нічого так сталося. Дещо пропустив, але ще наверстаємо.